Про них вже знімають фільми, пишуть книжки і навіть складають анекдоти. Ви не здогадаєтеся, це про українські балкони. Для наших людей вони стали і зоною відпочинку, і сушаркою, і складом для шин, велосипедів, санок та цибулі в панчохах. Та от найнахабніші примудряються так перебудовувати свої балкони, що вони стають більшими за самі квартири. І тут уже не до жартів, бо такі прибудови є загрозою для всього будинку. Наш Богдан Вербицький склав рейтинг «Цар балконів» у Києві, а Світлана Чернецька в Лондоні показала їх британським архітекторам. Про безжальну балконну красу. Далі. Легендарна балконна архітектура по-українськи. До нас їдуть західні дослідники міста для того, щоб подивитися на цю творчість. Про неї знімають фільми. Ці хаотичні імпровізовані балкони ненависні багатьом стали своєрідною знаменитістю України. Та пишуть книжки. З київськими балконами це прям очень... Це якийсь особий жанр архітектури. Так, кожен робить, що хоче, як хоче і де хоче. Цей жанр – архітектурна анархія, а її перлини – цар балкони. Балкон – огороджений майданчик, який виступає та слугує для відпочинку влітку. На балконі у себе відпочиваєте? Ні. А що у вас? У мене дуже маленький балкон. На балконі ні, не відпочиваю. У мене не обладнаний балкон для відпочинку. Чому так? Бо балкони у нас не місце відпочинку, а скоріше склад – підсобка. Тут тобі і старе взуття, і посуд, який просто шкода викинути. Ну, а ще книжки, коробки та навіть штучна ялинка. Ну, не в квартирі ж це все зберігати. А так є цілий балкон, до того ж засклений. А якщо за проєктом його немає, не біда. Можна добудувати. Ось власник звичайної готельки вирішив погратися з геометрією. Площу помножив на зухвальство. Він построїв там собі кімнату, а балкон ще не достроїв. Тобто ця конструкція лише продовження кімнати, а балки – зародок балкону. Споруді цій уже понад 10 років. І весь час вона наводить жах на сусідів. Пані Тамара, приміром, із під'їзду завжди виходить бігцем. Ну, ще страшновато, звісно, такий здоровий, не знаю, скільки там квадратів виходить. Просили снести, він не снес, потім умер, потім не знаю, що. А потім були суди. Судились, мабуть, років 5, якщо не більше. Ну, за балкон, що незаконно построєний. Тепер же його... А вона його продала, цю квартиру, да і все. Вона – це сестра головного архітектора надбудови. Ми намагалися поговорити із новими власниками квартири та дверей нам не відчинили. Як надбудова впливає на будинок, видно неозброєним оком. Плити під нею вже почали тріскатися. Навіть арматура оголилася. Люди не роблять, якщо у них є заборона законом, так або якимось правом, і вони будуть покарані, тобто будуть санкції, який сенс наражатися собі на зло. Другий варіант – вони не хочуть або немає ніякого сенсу. Відповідно, все решта – от тому вони і роблять. У столиці, що ближче до центру, то балконні фантазії хворобливіші та нахабніші. Разом із колишнім заступником головного архітектора Києва Віктором Глебою ми вивчаємо столичні двори. Цей цар балкон із мансардою – альтернатива балкону на Лісовій. На вигляд вони, звісно, різні, втім принцип той самий. Перекриття забетоноване аж туди, наскрізь будинку. Тому все навантаження йде на стіни, на підвал будинку, який не передбачав таких навантажень. А навпроти цар балкону – цар надбудова. Триповерховий будинок вирішили зробити п'ятиповерховим. Бачите, як все перекосило. Бачите, як цей будинок просто розчавлений. Просто він розплющений за рахунок тиску. Надбудови, прибудови, цар балкони – це все стало візитівкою історичного Києва. Ось пасаж на Великій Васильківській. Пам'ятка архітектури. Зверху цар мансарда, незаконна внизу, незаконний цар балкон, незаконна оренда, незаконна прибудова, незаконна парковка. Тепер трошечки розвернемось на Хрещатичок. Давайте повертатись. Давайте цар Козирьок подивимося. Один цар Козирьок. Ось другий цар Козирьок. Та навіть цар балкон із цар ліфтом та цар офісом. Ну, ви знаєте, тут важко сказати, чи воно висить, чи воно ж все-таки в конструктивному плані опирається або стоїть на оцій колоні. Деформації йдуть дуже серйозні. Більшість таких прибудов – офіси. Ось, приміром, зірка балконного ансамблю. До другого поверху доліпили балкон, який стоїть на 6 опорах. Під ними дворик і гараж. Але навіщо взагалі таке будувати? Власники нам не відповіли. А соціолог Алла Петренко-Лисак пояснює,
Це демонстрація статусу, помножена на відсутність відповідальності і смаку. І вона демонструє свою буржуазність, свою от заможність тим, що вона ще собі дозволить прихопити, бо їй от вважається, що недостатньо тої частини простору, яким вона володіє. Вона не відчуває відповідальності за це. Про нашу народну безвідповідальну творчість навіть документальний фільм зняли «Вхід через балкон». Алла, до речі, героїня стрічки. Знімали безпосередньо на самих балконах. Тобто це, звісно, була весела історія, коли вся, ну не вся, а там можлива кількість знімальної групи заходила на балкони 1.5 на 2 метри. Радянські люди любили імпровізувати, і попри протести архітекторів, що балкон – це місце для свіжого повітря, вони перетворювали його на підсобку. Нічого подібного навіть уявити не можна у центрі Лондона. Тут що не будинок, то історична пам'ятка. Хоча й сучасних багатоквартирок теж чимало. Але жодної самодіяльності у британській столиці не стерплять. Тут навіть на заміну старих вікон треба просити дозвіл. Я попросила двох лондонських спеціалістів прокоментувати кілька київських надбудов. Це просто обурливо, що люди роблять. На вигляд доволі потворно, якщо відверто. Крістін Півер, архітекторка, каже, для найменшої зміни зовнішнього вигляду будинку їй треба пройти всі кола бюрократичного пекла. У Лондоні така добудова точно була б розібрана, та ще й довелося заплатити штраф. Я не знаю, як працює система дозволів з перепланування в Україні, але така надбудова геть не відповідає стилю будинку. Чи хто що хоче, те й робить. У Лондоні чиновники перевіряють усі найменші деталі, чи пасує добудова будинку, які матеріали будуть використовуватися і як це позначиться на вигляді всієї вулиці. Тож цей балкон із тріском провалився за всіма критеріями. Та найголовніший критерій – безпека. Марк – консультант із планування. Він саме той, хто перевіряє документи на відповідність усім правилам. Я б дуже переживав щодо безпеки такої конструкції, бо здається, що може обвалитися в будь-яку мить. Це мене більше непокоїть, аніж естетика. Хоча й тут проблема. Вигляд, ну, дуже дивний. Тут теж питання до безпечності конструкції, але головне, що за всім цим безладом ховається надзвичайно красивий будинок. І якби він був у Лондоні, то він би перебував під охороною як пам'ятка історії. Якщо хочеш володіти таким гарним будинком, то маєш бути відповідальним. І це стосується не лише Лондона, а найглухішого села. Навіть на встановлення кондиціонера на фасад має бути дозвіл. Самовільні перепланування не пройдуть, бо точно знайдеться сусід, який поскаржиться. А потім місцева влада скаже розібрати новобудову, а це коштує грошей. І крім того, відновити первісний вигляд будинку – це теж дорого. А за наругу над історичною спорудою можна й до в'язниці потрапити. Ось погляньте, як виглядають балкони в центрі Лондона. На жодному не побачите навіть білизни, бо це і не естетично, і суперечить правилам пожежної безпеки. Максимум, що дозволено на балконі – вазони та стіл зі стільцями. Чи є в Україні подібні вимоги? Аби дізнатися, як балкони в Києві контролюють, ми звернулися із запитом у КМДА. Нам відповіли письмово. Надіслали витяг із державних будівельних норм, у яких ані слова про фасади. Питання проєктування, реконструкції і капітального ремонту, зокрема окремих квартир, надбудованих, вбудованих і прибудинкових приміщень, регулюються державно-будівельними нормами про житлові будинки. Але органи, який їх контролює, нема. Центральний орган Державної архітектурно-будівельної інспекції розказує, так у нас же децентралізація. Все передано на місцевий рівень. Місцеві пишуть, да нічого не передано. Тож питання цар балконів так і залишається у підвішеному стані. Богдан Вербицький, Світлана Чернецька, Сергій Килимник, Юрій Романюк та Оксана Сергієнко. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер».